Добудова мансарди в колишньому монастирі домініканців. Чи може будівля через це втратити статус пам'ятки архітектури національного значення? У Гусятині планують встановити пам'ятник радянському трактору «Універсал-2». Як ставляться до цього місцеві та що каже влада? Жителька Залістів проти проїзду багатотонажних вантажівок дорогою села. Такий вигляд має сьогодні будівля колишнього монастиря домініканців 1749 року, яка є частиною архікатедрального собору в Тернополі. До 2019 року в цій будівлі знаходився обласний державний архів. Після того, як приміщення передали у власність Тернопільсько-Зборівської архієпархії, церква вирішила його відреставрувати. Розробник проєкту реставрації – тернопільський архітектор Юрій Вербовецький. Він розповів, реставрація та пристосування передбачає збереження автентичної частини монастирського корпусу. Змінено буде лише форму даху. Насправді, на домініканському монастирі мансардного поверху не було історично, це факт. Але форму даху на сьогодні ніхто не знає. Відповідно до аналогів, ми прийшли до висновку, що вона мала право бути в бароковому стилі вища, стрімкіша. І коли ми відтворюємо форму даху, збільшуємо, відповідно, в нас з'являється простір, в якому ми не надбудовуємо жодної стіни. Це змінюється форма даху. Той простір, який звільнився, горишний, він абсолютно нормально, раціонально може бути використаний для приміщень. За словами Юрія Вербовецького, проєкт реставрації домініканського монастиря погодили на місцевому та державному рівнях. Також Юрій Вербовецький пояснив, що означають слова «реставрація» та «пристосування», які вказано в документах. Якщо йти повністю по букві до реставрації, що потрібно зберігати тільки те, що було, то значить не можна прокладати електромереж, тому що їх не було раніше. Значить не можна прокладати опалення, а тільки палити дровами, так як були каміни. Тому реконструкції тут не відбувається. Це робиться реставрація з пристосуванням. При детальному обстеженні кожної крокви ми переконали, що на сьогоднішній день жодного автентичного елементу не залишилось. Тобто це все результат побудови даху після воєнні роки, тобто 59-ті роки, коли вже була відбудова Тернополя і відповідно цієї будівлі. За коментарем з цього приводу ми звернулися також до архітектора з Хмельницького Сергія Козака. Реставрація монастиря передбачає збільшення поверховості до 3 поверхів, що одразу ставить під сумнів автентичність цієї будівлі. Який статус має колишній монастир домініканців та чи може втратити його після реставрації, ми запитали в Міністерстві культури. Начальник відділу містобудівної документації міністерства Василь Петрик відповів. Юридично пам'яткою є виключно костел домініканського монастиря. Область хотіла, щоб це було пам'яткою теж. Вони відповідно підготували відповідні документи, але у нас в Україні така ситуація, що дуже багато процедур внесення до державного реєстру якихось об'єктів триває чомусь десятиліттями. Тому корпуси монастиря так і не були внесені до державного реєстру як пам'ятка. В обласному управлінні культури нам підтвердили, що домініканський монастир наразі не має статусу пам'ятки архітектури національного значення. За словами головного спеціаліста обласного департаменту культури Ярослава Пелехатого, келії монастиря подавали на внесення до Державного реєстру пам'яток архітектури національного значення у 2021 році. У 21-му році, ще до військових дій, нами подавалися список пам'яток національного значення. Одним із перших тут є, бачите, ми вже подаємо, щоб його занести і костел монастиря домініканів, і другим пунктом занести келії монастиря домініканів до державного реєстру. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Приймають дуже стратегічні рішення встановити символ комуністичної епохи в Гусятині. Я рахую, що їм так би це народ не дав зробити, 100% не дадуть. Хай вони це не пробують. Пам'ятник радянському трактору «Універсал-2» планують встановити в Гусятині Чортківського району. У 2011 році цей пам'ятник знесли, а зараз хочуть відновити, розповідає колишній селищний голова Михайло Савчук. Цей пам'ятник був тут, частина залишилася цього пам'ятника, постаменти десь тут, може його пересунули. За словами Михайла Савчука, радянський трактор попередньо мав бути перед Гусятинським фаховим коледжем Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полюя, адже студенти коледжу його відновлювали.
Я бачу, що змінилося, позбивали знаки СССР, завод Ілліча, то я вже не бачу. От, то є, то вони були прибиті тут. І цей. І от тільки пофарбували на сіро. Він тоді був синього кольору, бо я пам'ятаю. На сесії столичної ради від 11 липня вирішили встановлювати пам'ятник біля Гусятинського краєзнавчого музею. Це центр Гусятина. Ніхто ще трактор пам'ятником не робить. Є рішення сесії, де визначено попереднє місце, де можливо його встановити. Остаточне рішення буде за громадою, і тільки після погодження повністю з громадою ми будемо приймати якісь більш конкретні рішення. Проти пам'ятника радянському трактору і житель громади Михайло Новінчук. В них має бути відчуття стиду і сорому, чесне слово. У мене відчуття просто, що боляче, що в нас така влада. Про значення пам'ятника трактору «Універсал-2» розповів науковий співробітник обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини Володимир Салук. Маємо паспорт на цей об'єкт, тогочасний радянський паспорт. Первісна назва звучала як пам'ятник першим механізаторам району. З історичної довідки бачимо, що пам'ятник був фактично мав якусь ідеологічну підоснову. Згадується, що післявоєнні роки, соціалістичні перетворення, знаємо, що Галичина була окупована Радянським Союзом, і ніби йдеться про те, що в ті тяжкі роки ніби радянська влада допомагала селянам, в тяжкі роки боротьби з буржуазними націоналістами, навіть так згадано. І для того, щоб остаточно поставити крапку в цьому питанні, наша установа вирішила звернутися до Українського інституту національної пам'яті, щоб вони остаточно дали відповідь, чи саме цей об'єкт підпадає під декомунізацію. Тетяна Панченко, Наталія Бунчук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина. Це відео Суспільному надіслала депутатка села Залісці Вишнівецької громади Ніна Сенчишин. Жінка розповідає, через їхнє село вантажівки возять обладнання до вітрової електростанції. Таким чином, каже, руйнують 10 кілометрів дороги місцевого значення, яку відремонтував благодійник у 2012 році. Отово є віянок. Отово такий. Отово воно може незамітно накаве, але воно йде отаково. Ну то моєму, бачите, що з дороги робиться. Оте, що їдуть великі машини, мені отаке роблять. А я не хочу, просто хай мені не їдуть, та й дороги. Малі хай собі їдуть, ніхто нічого проти не каже. Я не маю проти того, що вітрака ставлять, але он там є дорога. Не оте ж мені знищити. Мені його ніхто не зробить, ніхто вже, все. Все, мені приїхала людина, зробила. Володимир Олександрович сюди вклав 13 мільйонів. І більше ніхто не вкладає навіть ні копійки. Ділянка дороги, про яку розповідає Ніна Сенчишин, простягається з Великого Кунинця до Залісців. Там встановлений знак про заборону проїзду транспорту, вага якого перевищує 24 тонни. Вітрову електростанцію будують у полі поблизу села Залісці. Виконроб на будівництві вітрової електростанції Тарас не назвав свого прізвища. Коментувати ситуацію на камеру не захотів. Чоловік розповів, що мають дозволи на перевезення великогабаритного та багатотонажного вантажу. До Вишнівецької селищної ради не надходили запити ні від фірми, яка будує вітрову електростанцію, ні від компанії, яка перевозить обладнання для неї, повідомила заступниця селищного голови Оксана Янкова. В обласній службі відновлення інфраструктури розповіли, якщо транспорт перевищує допустиму вагу, потрібно узгодити маршрут, яким його перевозитимуть. Коли мова йде про маршрут на автомобільних дорогах місцевого значення, відповідно, погоджує маршрут уповноважений орган Тернопільської обласної військової адміністрації. Після цього необхідно отримати дозвіл поліції в центрі надання адміністративних послуг. Цей дозвіл має конкретний термін дії і дається на ті чи інші транспортні засоби, які будуть перевозити вантаж. Норма відповідно до чинного законодавства, тобто ширина транспортного засобу повинна становити 2 метри 60 сантиметрів. Якщо більша ширина, тобто вантаж виступає ширше, тоді цей вантаж рахується як негабаритний. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 879, громадяни чи юридичні особи, які перевозять небезпечний негабаритний вантаж, зобов'язані сплатити до державного бюджету кошти, сума яких визначається від довжини маршруту, від
параметрів транспортного засобу та інших чинів. У Нацполіції області повідомили, що компанія має дозвіл на перевезення обладнання для вітрової електростанції. Також сказали, що в Залісці ці комплектуючі везуть з іншої області. З власних джерел нам стало відомо про те, що цей дозвіл діє до 15 серпня цього року. Загальна вага вантажу та трьох транспортних засобів – 282,5 тонни. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. 264 послуги можна отримати у центрах надання адміністративних послуг області. Про це під час брифінгу повідомила директорка Департаменту економічного розвитку і торгівлі обласної військової адміністрації Галина Воляник. За її словами, кількість послуг збільшили під час повномасштабної війни. Тепер у ЦНАПах можна отримати витяг про несудимість. Також там можна скласти теоретичний іспит для отримання водійського посвідчення. Раніше це можна було зробити лише у сервісних центрах МВС. Усі наші ЦНАПи працюють як центри турботи. Внутрішньопереміщені особи, оскільки вони приходили в центр громади, приходили до ЦНАПу, могли не лише отримати послугу з реєстрації, а отримати консультацію, де можна отримати гуманітарну допомогу. У нас є дуже такий приклад заводської громади, де в ЦНАПі за підтримки Мінцифри ми знайшли для керівника ЦНАПу внутрішньопереміщену особу із Запорізької області, яка прекрасно працює, вона працювала у цій сфері в Запорізькій області. Галина Воляник розповіла, на Тернопільщині є 55 ЦНАПів. Так, у Миколинецькому лісництві заготовляють кормові віники для диких тварин. Для цього з дерев зрізають гілки та зв'язують їх у пучки. Використовують пагони молодих листяних дерев, каже лісничий Руслан Прокіпчук. З дуба звичайного, клена, червоного і плюс кропива. Віники заготовляємо з молодих дерев в весняно-літній період, коли в них найбільше поживних речовин. Перед тим, як висушувати віники, їх потрібно обробити в розчині, каже головний інженер Кременецького лісового господарства Павло Войтюк. Важливою складовою при виготовленні кормових віників для диких тварин є його ферментація у соляному розчині. Проводиться воно таким методом, що віник занурюється у розчин, робимо декілька рухів і тоді вже ми зможемо його помістити для підв'ялення. У край важкі часи, це зимовий період, для диких тварин є потреба в мікроелементах. Зокрема, для козулі європейської, коли йде ріст рогів, дуже великий дефіцит іменно солі. І для того використовується такий спосіб. Висушують корм для тварин у затінку. Щоб не попадали сонячні прямі промені, але був легенький вітерець, щоб вони просихали собі і залишалися зелені, поживні та смачні для наших диких тварин. Окрім дуба та клана, віники можна виготовляти і з інших листяних дерев, каже Павло Войтюк. Липа дрібнолиста, осика тремтяча. Особливим попитом користуються серед тварин – це віники з кропиви, в якій є дуже велика кількість корисних речовин і різних елементів. На мотузках віники мають висіти 2 тижні. Потім їх забирають у кормосховища, де зберігають до зими. А зараз ми переконаємося, чи дійсно подобаються наші віники диким тваринам. Загалом у Кременецькому лісовому господарстві планують заготовити понад 15 тисяч кормових віників. Їх їстимуть козулі та олені. Минулоріч під час зимового обліку в області було 2,5 тисячі козуль і більш ніж 70 оленів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.